Шестирічний Артур сьогодні першокласник. І забути, який сьогодні день, він не міг, адже чекав його дуже довго. Перший дзвоник. Він ходив в недільну школу, тобто він це все знає, як поводитись на уроці, що таке перерва, урок, що треба слухати, що вчителька говорить. Він у нас підготовлений, скажімо так. Він питався, коли вже я піду в звичайну школу. І ціле літо питався, скільки залишилося до першого вересня, тобто він хотів. Чекав, поки буде перший дзвоник, мої друзі є. У 24-й школі, учнем якої став Артур, свято першого дзвоника провели енергійно та патріотично. Тут несли шкільний державний прапори, з квітів учні виклали карту України, а класні керівники випускників ділилися досвідом із колегами, які взяли під опіку першачків. Ведучим свята був сам директор. Нічого незвичного Ігор Каразія в цьому не бачить, адже робить це протягом 7 років. В 24-й школі кожен навчальний рік починається тільки з хорошими, з радісними, щасливими, нормальними творчими думками, тому що підібрався такий колектив, такі вчителі, такі вихователі, такі заступники, такі діти, такі батьки, що я завжди називаю їх найкращими у місті. І тому вони, напевно, ще є найчисельнішими. Наша школа є вже другий рік поспіль найбільшою у місті за кількістю учнів. Тутешні випускники зі словами директора погоджуються і доповнюють. Прощатися зі школою та однокласниками не хочуть, а рік, який залишився, обіцяють використати по максимуму. Хочеться ходити в школу, навіть на ті самі уроки, на ті самі заняття, на ті самі гуртки, завжди хочеться. Є бажання цей рік, скажімо так, наверстати всі свої можливості, всі свої задуми, які ти захотів реалізувати за всі 11 років в школі. І хочеться провести цей рік незабутньо. Скоро починається ще один останній рік і скоро все закінчиться. Ми сумувати будемо дуже сильно, але надіємося, що цей рік ми проведемо якнайкраще. У 17-й школі, що на Східному, Діана з однокласниками встигли скучити за навчанням і друзями. Було весело і вчитися розумно буду, тому що там мене навчають. Уроки, там математика, читання. А буде літературне читання. Перший урок провели патріотично. Перший урок, як завжди, починаємо із присвяченого Україні, присвяченого тим подіям, хоча вони такі і суворі, і трошки не такі, як би ми хотіли, але все ж таки налаштовуємося на навчання. Привітав школярів із Днем знань міський голова Тернополя Сергій Надал, який навчався у 17-й школі. Він переконаний, на сьогоднішніх учнях лежить велика відповідальність, адже усі вони згодом творитимуть майбутнє України. Від того, наскільки будете успішними ви, настільки успішною буде наша країна. Хочу окремо звернутися сьогодні до першокласників, до тих, хто найбільш ретельніше готувався до цього дня. У вас починається новий цікавий період вашого життя. Попереду нові друзі, нові знайомства, нові здобутки, нові емоції, нові переживання. Я бажаю вам щоденних успіхів і перемог. Вас, шановні батьки, прошу підтримати своїх дітей, і вони будуть вас тішити новими здобутками, новими перемогами. Із новими силами та цілями школярі почали навчальний рік. Наснаги та щирого бажання дізнаватися щось незвідане бажаємо учням, студентам і усім спраглим до знань.